4 рази на місяць Олександр користується послугою соціального таксі. У хлопця дитячий церебральний параліч. Але попри все, він чемпіон України зі штовхання ядра та чемпіон України серед юніорів з пауерліфтингу. Я спочатку займався плаванням, потім легкою атлетикою займався. Зараз з тяжкою атлетикою і чуть-чуть легкою атлетикою. Тяжкою атлетикою 5 років. Аби продовжувати тренування, 24-річний Олександр користується безкоштовною послугою соціального таксі. Так, ми користуємося 4 рази на місяць, один раз на тиждень. Ми вибрали собі день, понеділок. Він їде на Тополь на заняття, де з ним займаються соціальні вихователі. І дуже зручно, що потім, зразу після занять, ми їдемо на тренування. Тобто в один день ми встигаємо зробити 2 справи. Соціальне таксі працює для людей з інвалідністю 1-ї та 2-ї групи. Кожен має право на 4 поїздки на місяць з тривалістю не більш ніж 3 години на день. Групові перевезення здійснюються 4 рази на місяць з тривалістю до 8 годин. Аби отримати послугу соціальне таксі, необхідно надати пакет документів до центру соцдопомоги. Посвідчення особи з інвалідністю або пенсійне, копію довідки медико-соціальної експертної комісії, паспорт та ідентифікаційний номер і подати заявку через кабінет мешканця на сайті міськради. Автівки обладнані пандусами та гідравлічними підйомниками. На такій машині можна дістатися до будь-якого місця – лікарень, вокзалів, ЦНАПів, навчальних і культурних закладів. За 10 днів до поїздки бажано зателефонувати до диспетчера та пояснити, куди хоче потрапити особа з інвалідністю, на який час. Якщо є можливість прийняти заявку день в день, то це тільки за наявності вільних автомобілів. Нині у місті є 6 соціальних автомобілів. Загалом цю послугу отримують 800 людей, з них 11 – вимушені переселенці. Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».